Земля як товар. Мораторій на продаж національного багатства триває до 2016 року. Проте вже сьогодні чи не всі громадські організації б'ють на сполох. Продовжити заборону можна буде лише до липня. В обласному центрі фермери та громадськість висловили свої думки про можливість вільної торгівлі гектарами. Одвічну національну гордість хочуть виставити на продаж. Позиція президента та прем'єр-міністра в цій ситуації проста. Таким чином в Україну очікується залучити великий потік іноземних інвестицій. От тільки кому дістанеться продана через посередників земля – невідомо. В Хмельницькому імовірність та наслідки майбутніх торгів обговорили ті, хто до землі має безпосереднє відношення. Без паїв на селі люди приречені на зубожіння, кажуть фермери. Хоча і зараз у глибинках ситуація критична, тож відібрати останні за копійки буде неважко. Доріг нема, сполучення нема. І зараз думати про землю і продати ту землю одно єдине, так як кажуть, нема корови і нема чи клаптика землі, то вже нема чого жити, бо нема засобів існування. Проте чимало селян не готові віддати свою спадщину навіть за солідну ціну. Особливо багато противників продажу там, де виживати допомагають великі кооперативи. Грошова оцінка землі в Україні поступається в рази європейській вартості. Замість середньої 7 тисяч євро власникам паїв можуть запропонувати не більше 300. У нас в господарстві працює ще 514 чоловік. Значить, якщо чоловік 10 знайдеться, щоб продати землю, то так. Останні всі ходять на роботу, всі ходять з роботи і з цього на сьогоднішній день живуть. Земля чекає не торгів, а дбайливого господаря-хлібороба. Навіть ті, хто виступає за вільний продаж національного багатства, погоджуються, сучасна економіка ще не готова до таких кроків. Чому сьогодні вимирає село? Та тому, що там на ній ніхто не працює. Розумієте? А чому на ній ніхто не працює? А напевно, в певний час ми не надали можливості людям повну силу розвинутися. Як альтернативу продажу громадські активісти пропонують довгострокову оренду. Саме за умови наявності в селі добропорядного інвестора громада отримує не лише підтримку соціальної сфери, а й розумний підхід до обробітку земельних угідь. Продавати землю, зняти мораторій на продаж землі в той час, коли в державі знебожіння повне, економіки крах, і люди не мають грошей, і за останні копійки, напевно, готові будуть шукають шлях, як вижити за останні копійки, відповідно, за будь-яку ціну будуть продавати. Усі учасники круглого столу своїм рішенням звернулися до обласної ради з проханням обговорити на наступній сесії можливість продовження мораторію до 2020 року та подальшого звернення депутатів до Верховної Ради та президента.